Каліч. Це залишається власне міста і по-іншому. Потім єдиний шлях евакуації з Ірпеня це був через міст, через наш мікрорайон Романівку. І ми через цей міст евакуювали 40 тисяч наших мешканців. Уявіть собі, 40 тисяч. З того, що вдало відбулася евакуація, у нас не було історії, як були в населених пунктах, де були там, ну, великі втрати населення. Ірпінь прийняв бій і не пропустив ворога далі. Дмитро Шкурко, «Укрінформ». Скажіть, будь ласка, на яку допомогу ви розраховуєте і скільки це забере по часу відновити це місто? То при наявності коштів за 1.5-2 роки ми відновимо наше місто і вже стоїть завдання його не зробити таким, як було, а зробити ще краще. І ми максимально робимо, щоб людям було де, звичайно, перезимувати. На сьогоднішній день ми відкриваємо тимчасові приміщення, де вони можуть тимчасово жити. Для першого етапу відновлення це куди входять садочки, школи, спортивна школа, повне відновлення медичних закладів і відновлення об'єктів водопостачання. На цей перший етап Ірпеню потрібно 50 мільйонів доларів. Крім того, що ми отримуємо кошти від держави, ми в повному обсязі все одно зараз не отримуємо, бо ми розуміємо, що держава воює, що нам зараз нелегко. Але треба стучатися в кожну двір. І якась да відкриється. І ми прийняли рішення їздити по нашим містам, побратимам, їхати до європейської спільноти і просити кошти на відновлення конкретних об'єктів. Бо Ірпінь – це одне з самих проєвропейських міст. Ірпінь, а на сьогоднішній день це вже місто-герой Ірпінь, показала, як треба воювати і не пропустила ворога. Бо наші хлопці воювали за місто наше Ірпінь, за родини свої, за Україну. Ми спілкуємося, ми возимо, показуємо ці виставки і розповідаємо, що було в Україні, що було в нашому місті. І ми шукаємо меценатів, ми шукаємо фонди. Але якщо кожен візьме по одному об'єкту соціальному, по одному будинку багатоповерховому, де зруйнована покрівля, то ми швидко зробимо. На сьогоднішній день держава фінансує відновлення вікон, відновлення дверей. Зараз буде фінансувати відновлення покрівлі. Але ми так само, ще раз хочу сказати, розуміємо, що гроші потрібні на війну і треба допомагати державі. Наші західні партнери, вони розуміють, що відбувається в Україні і за що саме воюють зараз українці? Ну, на жаль, то, що є на фотографіях, то, що є на відео, то, що є в інтернеті, воно не передає ту біль і ту дійсно масштаби руйнування. Ми це пояснюємо. Вони нас підтримують. Україна воює з Росією не тільки за Україну, а за весь демократичний світ, за всю Європу. І це треба розуміти. Чи ми встоїмо? В нас нема інакшого вибору. В мене не було вибору в Ірпіні, коли була війна, і в моїй команді, в наших хлопцях. Ми воювали і ми не збиралися уходити і відступати. В нас є того, що нема в росіян. В нас є величезна мотивація. Ми на своїй землі. Це вони прийшли захватувати нас. Це ця орда прийшла нас знищувати. І ми будемо кожного знищувати. Росіянина або будь-хто інший прийде на нашу державу. І ми обов'язково переможемо. Ми готові полягти за Україну, але не здати Україну.